Привітулі, мої серіаломани та серіалолюби! Протягом останніх років студії та стрімінгові платформи радували відданих шанувальників фентезійних серіалів чималою кількістю крутих проєктів, як «Гра престолів», «Дивні дива», «Венздей», «Надприродні» і багато інших. Ці шоу захоплювали глядачів неймовірними історіями, насиченими локаціями та персонажами, що буквально закохували в себе. Але яким було наше, стареньке, олдскульне фентезі, яке ми ще дивились на телеку? Чимало фентезі-добірок та оглядів ви можете вже знайти на каналі, а ми ж сьогодні переносимось в 90-ті нульові роки і в атмосферу серіалів, які створювались в той час. Не забувайте тиснути вподобайку, підписатись на канал та долучитись в Телеграм і написати будь-який коментар. А ще задонатити будь-якому довіреному фонду чи на довірений збір. Як завжди, QR-код та посилання є в описі, якщо ви не знаєте, куди задонатити. Я сподіваюся, ви це все зробили без нагадувань. І ми починаємо! Перший наш серіал – це «Та, що говорить з примарами». Головна наша героїня серіалу – Мелінда Гордон. Вона щасливо живе у маленькому містечку, має власний антикварний магазин і люблячого чоловіка. Але в неї є дар. Вона бачить і чує привидів. Кожна серія – нова історія. Душі померлих звертаються до Мелінди, бо не можуть знайти спокою. Вони мають незавершені справи, образи або таємниці, які тягнуться ще з життя. І тільки Мелінда може їм допомогти. Поговорити з їхніми близькими, розкрити правду або просто підтримати. Здається, що епізоди досить однотипні. Але згодом розкривається головна сюжетна лінія – стосунки Мелінди з Джимом, що переживають власну трансформацію після його зіткнення з смертю, та розвиток їхньої родини з народженням сина Айдена, який виявляє власні містичні здібності. 5-й сезон зосереджений на сині Мелінди, однак ця історія лишається незавершеною, адже CBS скасували серіал, незважаючи на стабільні рейтинги і сильну фанбазу. Фанати шукали варіанти продовження шоу, але так і не домоглись свого. «Острів фантазій» – це перезапуск популярного серіалу 70-х, але з більш темною атмосферою. На чарівному острові збуваються мрії всіх гостей. Та іноді це не так весело, як здається. Господар острова, містер Рорк, має надприродні здібності та вміє створювати будь-яку фантазію. Але кожна мрія має свою ціну. У кожній серії нові гості приїжджають на острів, аби пережити щось неймовірне, побачити померлих рідних, стати супергероєм, повернути час назад. Але все обертається несподівано. Фантазії часто вчать гостей важливим життєвим урокам, а атмосфера тут більш загадкова, трохи моторошна, але водночас дуже захоплива. Цей серіал як казка для дорослих із глибокою мораллю та інтригами. Якщо ви любите історії про те, що нічого не буває просто так і все має свою ціну, то ця історія обов'язкова для перегляду. Серіал закінчився після 13 серій через низькі рейтинги, але прекрасна музика і щасливі, нещасливі фінали врізались в пам'ять та залишали після себе більше питань, ніж відповідей. І хоч не всі глядачі миттєво пригадають цей серіал, кінороби не полишають спроб створити щось подібне до серіалу оригіналу 77-го року. Наприклад, фільм, який був у 2020 році, хорор-адаптація, котра, попри бюджет у 7 мільйонів, отримала негативні відгуки. Серіал 21-го року, який вже скасували, але глядачі його окрестили легкою історією, щоб ні про що не думати і відволіктися від усього. Тож, можливо, якась з цих версій, з цих варіацій серіалу вас зацікавить. Скажу вам два слова. Райан Гослінг. Молодий і амбітний ще до Ла Ла Ленду та того, що біжить по лезу. Він уже вривався з двох ніг у світ пригод в ролі Геркулеса. У цьому підлітковому спін-оффі легендарних подорожей Геркулеса юний напівбог навчається в академії Хірона та мріє стати воїном і шукає своє місце між світом людей та богів. Разом з друзями хитрим Іолаєм і благородним Ясоном Геркулес проходить випробування Олімпу, б'ється з міфічними істотами, стикається з амазонками, потойбічними силами і підступним Аресом.
Кожна серія окрема пригода, але в основі лежить глибша історія про зраду, родинні таємниці і становлення героя. Це класика 90-х з гумором, спрощеною грецькою міфологією, бойовими сценами і тією ж атмосферою, яку ми любили в «Ксені, принцесі воїнів». Проте серіалу так і не вдалося не те, що переплюнути, а хоча б трохи дотягнутись до своїх попередників Ксени та Геркулеса. Хоча і ця версія має своїх фанатів. Сабріна Спелман – звичайна старшокласниця, але коли їй виповнюється 16 років, вона дізнається, що напіввідьма. Вона живе з двома чарівними тітками Хільдою і Зельдою та саркастичним улюбленцем Салемом, якому присудили 100 років життя у вигляді кота за спробу захоплення світу. Тітоньки стають її наставницями в світі магії, але регулярно виконують роль морального компасу, застерігаючи про наслідки необачного чаклування. Спочатку це ситком з легкими магічними курйозами, шкільним гумором, сімейними чварами та милими персонажами. Але з кожним сезоном в сюжет вплітаються серйозніші теми: дорослішання, вибір професії, самостійне життя та кохання. Вже до 7-го сезону Сабріна стає дуже впливовою фігурою в шоу-бізнесі і спілкуватиметься з такими зірками, як Авріл Лавін, Брітні Спірс, Джастін Тімберлейк та інші. Сабріна юна відьмачка стала хітом одразу. Прем'єра 96-го року зібрала понад 17 мільйонів глядачів. А персонажі особливо Салем знайшли особливу любов фанів. До речі, історія створення ситкому є на каналі. Зверху і в описі буде посиланнячко. У 2018 році вийшла оновлена версія «Моторошні пригоди Сабріни», яка мінімально відсилає до ситкому, а більше базується саме на коміксі. Тож молодій аудиторії більше відома саме нова моторошна версія. Той, що читає думки, розповідає про Тобі Логана, молодого парамедика із Торонто, котрий володіє телепатичним даром, він чує чужі думки і бачить їхні спогади та переживання. Такий собі трохи зовні Грім, а за змістом Фібі Халівелл. Спочатку він використовує цей талант, щоб рятувати людей під час викликів, але з часом його здібності привертають увагу поліції. Я тут подумала, а здібності – це не пакетик з чимось, їх так просто не скинеш в кущі. У підсумку він стає секретним консультантом спецпідрозділу, втягуючись у небезпечні справи. Його напарники, лікарі та поліцейські поступово дізнаються правду, а сам Тобі мусить балансувати між професійним обов'язком і особистим прокляттям – читати чужі думки. У другому сезоні змінився підхід, і з містичного загадкового серіалу серія еволюціонувала в більш типову історію із розслідуваннями та детективами. Але все одно залишилось місце для розслідування особистого походження дару, минулого Тобі в дитячому будинку, пошуків матері. До 5-го сезону історія завершується доволі добре, не зводячи всіх ниток докупи, але закриваючи більшість сюжетних арок. Серіал був створений в Канаді, але відзначився тим, що прем'єра відбулася одночасно у багатьох країнах одразу після Канади. Критики в США зустріли серіал прохолодно. NBC навіть припинили показ вже після кількох епізодів першого сезону. Та в Канаді, Італії, Австралії шоу було доволі популярним. Іноді навіть краще в рейтингах, ніж у США. Наступна наша перлинка – це чарівники з Вейверлі. У центрі сюжету сім'я Руссо з Грінвіч-Віллідж. Батько Джері – колишній чарівник, мати Тереза – проста смертна та троє дітей, що вчаться магії – Джастін, Алекс і Макс. Усі троє повинні навчитись контролювати свої сили і зрештою змагатись. Адже лише один з них отримує право залишитись чарівником, тоді як інші втратять усі магічні здібності. Але основна історія – це не про явну битву за силу, а про підліткові будні та комедійні ситуації, викликані повсякденним застосуванням магії. Зіпсовані домашки, випадковий виклик духів, створення чудовиськ та монстрів і так далі. Це затишне підліткове фентезі, яке балансує магію та родинний затишок. А харизма юної Селени Гомес в ролі Алекс – це додаткова причина для перегляду. У 2009 році серіал здобув премію Еммі. У 2024 році вийшов сиквел «Чаклуни поза Вейверлі», де Джастін тепер дорослий батько двох чарівних синів, а Алекс з'являється в ролі гості.
У центрі серіалу пригоди Медіганів циркова трупа Фантазія Медігана, що подорожує постапокаліптичним світом, шукаючи інженерний пристрій сонячний конвертер, який зможе забезпечити їхнє місто Соліс енергією. Головна героїня, лучниця Гарленд, намагається прийняти свою роль останньої спадкоємиці родини Медіганів, коли трагічне вбивство її батька змушує її очолити групу мандрівників. Раптово з'являються двоє хлопчиків із майбутнього – Тимон та Іден, і несуть із собою таємниці, що можуть змінити хід історії. Серіал поєднує мальовничі декорації Нової Зеландії з класичним елементом пригодницького фентезі, з очарованими містами, зрадами і чарами. Фантазія далеко не просто циркова трупа, а спільнота, де кожен має свою роль, здібності і внутрішні конфлікти. Особливо цікаві епізоди про Грамт, індустріалізоване місто з рабством дітей, містичні тунелі та фінал під назвою Соліс. Серіал створений за оригінальною концепцією культової новозеландської письменниці Маргарет Махі. Він отримав декілька нагород за музику і дизайн. Для Роуз Макгвайр, майбутньої зірки «Я зомбі» та «Якось у казці», це був дебют у головній ролі. Та попри успіх у багатьох країнах, серіал не продовжили через фінансові причини. Хоча історія виглядає начебто й завершеною в епізоді 13. В серіалі «Притулок» ми знайомимося з докторкою Хелен Магнус, безсмертною науковицею, котра у вікторіанську епоху стала свідком наукового експерименту, що подарував їй довге життя. Вона очолює «Притулок» – мережу високотехнологічних сховищ для абнормалів, міфічних істот, криптозоологічних або мутантів, і робить усе можливе, аби їх захистити і дослідити. Її команда щотижня стикається з новими абнормалами та загрозами від таємної організації Кабл, що прагне знищити аномалії. «Притулок» починався як веб-серіал у 2007 році і набрав понад 4 мільйони онлайн-переглядів, що допомогло завоювати серйозний контракт із Sci-Fi. Серіал відомий інноваційною технологією. Понад 75% сцен знімали на зеленому екрані і доповнювали комп'ютерною графікою. Це дозволило переносити героїв у будь-який куточок планети від Лондона 19 століття до таємних баз у глибоких джунглях чи під землею. І все це без штучних декорацій, величезного бюджету, СМС та реєстрації. У 2008 році серіал отримав Еммі за вражаючі спецефекти, а сама команда зібрала понад 50 нагород, включаючи Leo and Gemini Awards. Аманда Тапінг, головна героїня, також виступала як режисерка та продюсерка. Шоу вважалося її особистим проектом, що поєднує наукове фентезі, фантастику та складну емоційну драму. Протягом другої половини 90-х шанувальники наукової фантастики вирушили у захопливі пригоди мультивсесвітом у серіалі «Паралельні світи». Сюжет розповідав про студента коледжу, винахідника та серцеїда Квіна Мелорі, який разом зі своїми колегами по Sliders стрибав з однієї випадкової реальності в іншу, сподіваючись повернутись додому. Разом з професором Артуро Вейт і випадково втягнутим співаком вони починають мандрівку від штату до штату альтернативної реальності, від землі, де СРСР виграли холодну війну, до світу без пеніциліну чи місця, де панує епоха постіндустріального майбутнього. Перші 3 сезони зосереджені на соціальних та політичних історіях зі сценарним поворотом у стилі «А що якби?». У 3-му сезоні додається військова драма, а сезон 4 та 5 вже сповнені більш сучасних наворотів, які сподобались далеко не всім фанам. Серіал скасували без розв'язки, але фанати досі сподіваються на продовження після заяв про можливі ремейки. Остання заява була рік тому. Sliders пережили не одну кризу. Від початку як глибоке пророче фентезі до зміщення тональності під тиском глядачів до екшн-фантастики. Проте його головна сила – альтернативні світи та стильні персонажі. Тож, якщо вам подобається контент, підтримуйте канал за QR-кодом або в посиланні, тому що, як бачите, без підтримки фанів зазвичай контент не клепається, а ми йдемо далі. «Родина динозаврів» – це унікальний ситком з поєднанням ляльок з аніматронікою, гострої соціальної сатири та родинних затишних моментів. Події відбуваються
за 60 мільйонів років до нашої ери у вигаданому світі динозаврів, що мають сучасний побут, телевізори, холодильники, робочі офіси і так далі. В центрі родина динозаврів Синклери, які блискуче зображують не тільки сімейні стосунки, а й обговорюють важливі питання політичні, екологічні чи економічні, які були актуальні того часу. Їх прізвище є посиланням на нафтову корпорацію Сінклер, логотипом та талісманом якої протягом десятиліть був динозавр, оскільки вважали, що нафтові родовища утворились ще в епоху динозаврів. Маля Сінклер став культовим персонажем, а його фрази «не мама» стали підґрунтям для багатьох мемів. Серіал був дуже амбітним у виробництві. Кожен епізод коштував майже $1 мільйон через складну анімацію ляльок та аніматроніки. Але ці інвестиції окупились. Динозаври стали популярними не лише серед дітей, а й серед дорослих. Він отримав Primetime Emmy 91-го року за найкращу художню постановку та був одним з небагатьох серіалів, що піднімав питання щодо екології та природи. Гаррі Дрезден – єдиний оплачуваний маг у Чикаго, який працює приватним детективом. Його доля – займатися паранормальними справами, коли поліція безсила. Він консультує відділ спецрозслідувань під керівництвом детективки Конні Мерфі і допомагає розкривати містичні загадки від вампірів і перевертнів до проклятих артефактів. У кімнаті Гаррі живе дух вченого Боб, прив'язаний до черепа, який дає експертні поради і нагадує, що магія – це не безкоштовно. Сюжет серіалу був натхненний романами Джима Бутчера, але від оригіналу там залишилось не так багато. Творці хотіли зробити власну альтернативну реальність, змінивши деякі події, діалоги та хронологію життя Гаррі. Втім, це не применшує шарму історії, поєднання нуар-детективу, екшену та міського фентезі, а також численні камео-персонажів із романів, таких як вампіри чи певні духи. Адаптація глядачами зустрілась досить тепло. Рецензенти відзначали незвичний гумор і чарівний містичний тон. Хоча фанати книг традиційно висловили розчарування. Серіал скасували попри надії фанатів. Пізніше Fox запропонував можливість перезапуску, але перезапуск так і не відбувся. Серіал є тільки англійською, проте його легко можна знайти у вільному доступі навіть на YouTube. «Шлях чарівника» або «Легенда про шукача» – серіал, заснований на перших двох книгах циклу «The Sword of Truth» Террі Гудкайнда. Але це не просто їх адаптація, адже сценаристи, включно із Семом Реймі, відомим за Ксеною, Геркулесом та Людиною-павуком, створили окремий всесвіт, який начебто не новий, але пронизаний духом епічного фентезі. У центрі розповіді Річард Сайфер, що стає легендарним шукачем правди і борцем з тиранією злого чаклуна Даркена Рала. У другому сезоні до команди приєднується Каара, жінка з міфічного ордену, яка має свої мотиви і силу, що додає нову динаміку до групи. Сюжет зосереджується на пошуках загадкового каменю сліз, щоб запечатати розриви між світами, викликані подіями першого сезону. Мандрівка показує нам древні храми, небезпечні закляття та масштабні битви в магічних країнах. Не дивлячись на неймовірні пейзажі Нової Зеландії, непогану хімію між акторами, романтичну лінію та премію Еммі 2009 року за музику, після 2 сезонів серіал закрили. Хоч фанати організували кампанію Save Our Seeker, підтриману навіть автором книжок Террі Гудкайндом, але результату це не дало. І продовження ми поки не побачимо. Енджел – це спін-офф легендарного серіалу «Баффі. Винищувачка вампірів», що розповідає історію вампіра Енджела, який має душу і прагне спокутувати свої гріхи. Після важкого розриву із Баффі він переїжджає з Саннідейла до Лос-Анджелеса та засновує детективну агенцію Angel Investigations, щоб допомагати людям та захищати їх від надприродних загроз. Енджел разом зі своєю командою Корді, Дойлом, Веслі, Лорном і багатьма іншими бореться зі злом, демонами і навіть корпораціями,
що населяють темний світ великого міста. Енджел отримав визнання за більш похмурий тон і дослідження складніших моральних питань порівняно з Баффі. Його темна містична історія радикально відрізняється від тінейджерського бунтівного духу Баффі, роблячи його одним з найуспішніших прикладів дорослого фентезі-нуару. Серіал номінувався на премії Х'юге та Saturn Awards. Боренес отримував нагороди як найкращий драматичний актор 3 роки поспіль. Хоч Ворнери скасували шоу після 5 сезонів, фанати організували кампанії, петиції, та навіть був створений комікс Angel After the Fall, офіційне продовження серіалу в форматі графічної новели. Пригоди Мерліна – це переосмислення легенди про Артура, що розповідає про молодого чарівника, який прибуває до Камелоту, де магія суворо заборонена. Його призначають слугою до принца Артура. Але Мерлін має маленький секретик – таємний дар – магію. І саме він покликаний захищати майбутнього короля. Через пригоди битви і дружбу між Мерліном і Артуром глядачі спостерігають, як формуються майбутні міфи, де дружба протистоїть злу і магія знаходить своє місце, попри заборону. Серіал майстерно грає на сприйнятті класичної казки. Тут і лицарі, і дракони, і змови, і магічні істоти. Але особливо цінується динаміка між персонажами. Та й акторський склад тут неймовірний, чого тільки вартий Ентоні Хед в ролі короля. Мерлін і Артур ростуть разом, і потай мудрий герой балансує свою силу, руйнуючи упередження, змінюючи королівські серця і життя всього королівства. Помітним є також персонаж Леді Моргани, яка з подруги перетворюється на головну антагоністку, що додає більшого драматизму усій розповіді. Серіал здобув премію BAFTA за візуальні ефекти у 2011 році і був проданий у понад 100 країн, популяризуючи сімейне фентезі. Серіал є завершеним, хоча для багатьох фанів фінал став неймовірно болючим. Карнавал – це історія про невеличкий пересувний карнавал під час Великої депресії і про 2 головних героїв, чиї долі нерозривно пов'язані з магією. Перший – Бен Хокінс – молодий хлопець із дивною силою зцілення, який вирушає з карнавалом дізнатись, звідки походить його дар. Другий – брат Джастін Кроу – харизматичний проповідник, що обирає темний шлях. Між ними розгортається приховане протистояння між світлом і темрявою на тлі пилу, бідності і релігійного фанатизму 30-х років. Серії будуються як глибокі атмосферні поеми, тут немає швидкого екшену, натомість є потужна візуальна стилістика, символізм і повільне обговорення тем долі, віри, боротьби з внутрішніми і зовнішніми демонами. Серіал отримав 5 Еммі у 2004 році за костюми, зачіски, операторську роботу і так далі. Та ще кілька номінацій до 2006 року. Reddit-фани називали його занадто глибоким твором, який випередив час. І хоч карнавал задумувався як 6-сезонна епічна сага, але HBO обірвали серіал після 2 сезонів через падіння рейтингів. І навіть попри високі оцінки та швидку телеаудиторію, цей серіал є незавершеною історією. Пишіть в коментарях, які серіали з 90-х нульових пригадуєте ви, про які варто поговорити, бо на каналі ми і так досить багато згадуємо фентезі тих років. І поки ви пишете коментарі, навіть з рандомних слів, ми таке тут полюбляємо, поки ви переглядаєте відео, які ось тут у вас з'являються, поки ви підтримуєте цей канал вподобайкою, можливо, стаєте спонсорами, і я йду для вас готувати щось новеньке та цікавеньке. До нових зустрічей. Пока-пока!